Сьогодні кожен лубенець має подбати про власну безпеку в разі надзвичайних ситуацій. Зокрема, повигрібати хлам з підвалів багатоквартирних будинків. Для його вивезення комунальне підприємство «ЛКЖО» надає необхідний транспорт. Мешканці будинку «Радянський 63» з власної ініціативи організували прибирання сміття у своєму підвалі. Голова будинкового комітету домовилась напередодні з працівниками «ЛКЖО», що 12 вересня вона з активом будинку збирається прибрати підвальне приміщення їхньої 9-поверхівки. І зранку до будівлі підігнали прицеп. Одягнувши старі речі, робочі рукавиці та озброївшись мішками, люди звільнили підвал від непотрібних речей, сміття, бруду, перевірили наявні вхідні-вихідні двері, вентиляційні системи. Після подібного прибирання кожен має забезпечити підвальне приміщення засобами першої необхідності. Працівники ЛКЖО повідомляють, що готові безкоштовно надавати необхідний транспорт усім лубенцям без винятку. Чи стоїть їхній будинок на балансі ЖЕКу, чи це ОСББ. Підвал вашого будинку може стати надійним укриттям, але спершу його потрібно належним чином підготувати. Олександр Назарець, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».